Языковую тему сегодня прокомментировал и президент Украины. Во время визита в Одесскую область Петр Порошенко вместе с премьер-министром Болгарии посетил Болградскую гимназию имени Раковского. Это учебное заведение работает уже 160 лет. Тоді, в першому класі, я почав вивчати французьку мову. І це було абсолютно диво, що в райцентрі десь, але не десь, а в першій школі, ми навчали французьку мову. А сьогодні всі блискуче спілкуються болгарською. І для мене це є принципово. Бо хтось там каже, що існує нібито загроза або традиція асиміляції болгар в Україні. Ні. Це не просто неправда, а це протирічить нашій політиці. Бо захист національних меншин є першим нашим пріоритетом. І освітня реформа, яку ми запровадили в Україні, є точно захищає тих, хто вивчає різні мови, включно з болгарською. Бо чим більше ти знаєш мов, тим більше ти готовий до європейського життя. А моя мета – повернути Україну в родину європейських народів.